Час новин на каналі ЮА Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Мої шанування. За останні 4 доби у Луцьку правоохоронці отримали 13 повідомлень про замінування. Йдеться про майже 60 об'єктів у місті. Нагадаємо, від п'ятниці поліція шукала вибухівку в адмінбудівлях, лікарнях, торгових центрах, навчальних закладах та житлових будинках. Луцький зоопарк тричі перевіряли на наявність вибухонебезпечних предметів. Сьогодні о 10-й годині відбудеться брифінг поліції Волині з приводу ситуації, пов'язаної із серією неправдивих повідомлень про замінування. Евакуація – перше правило безпеки під час повідомлень про замінування, каже керівник сектору зв'язків зі ЗМІ Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Нестеров. Дії повинні відбуватися злагоджено, без паніки і в чіткому порядку, аби уникнути травмувань, каже він. Викликати потрібно служби екстреного реагування, якщо вони ще не повідомлені про це. Ось. А для того, щоб запобігти таким випадкам, досить складно, звичайно, боротися з цим. Ось. Ну, напевно, охорона повинна працювати на випередження, звичайно, по можливості якимось чином виявляти таких осіб, які можуть бути потенційними зловмисниками і завдати тим самим шкоди як людям, так і, відповідно, об'єктам. Ось. Потрібно мати, скажімо так, під рукою телефони всіх посадових осіб, яких потрібно негайно повідомити про такі дії, потрібно мати справні засоби зв'язку. Ось. І, напевно, все-таки варто провести зараз заздалегідь, скажімо так, керівникам об'єктів з масовим перебуванням людей. Ну, інструктажі, можливо, це якесь відпрацювання, якийсь практичний тренінг. Сорокарічному лучанину, якого підозрюють у вчиненні умисного вбивства, суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою 60 діб. Про це журналістам Суспільного розповіла речниця прокуратури Волинської області Наталія Мурахевич. Як уже відомо волинянам, пізно ввечері 21 травня цього року біля багатоквартирного будинку на вулиці Домний Горніюк у Луцьку зловмисник під час сварки завдав щонайменше 10 ударів руками і ногами цьому чоловікові, а потім задушив його. Після того, аби приховати сліди злочину, вивіз тіло і викинув його у відстійники неподалік від села Липляни Ківерцівського району. В центральній районній лікарні Ковеля презентували новий сучасний операційний блок та модернізоване відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. У лікарні встановили новий комп'ютерний томограф та апарат МРТ вартістю 1 200 000 євро. Більше у сюжеті нашого ковельського колеги Ігоря Чайки. Скляні перегородки, просторі приміщення, європейське медичне обладнання – такий вигляд має новий операційний блок номер 1 Ковельської центральної районної лікарні, де обладнали 3 нові операційні кімнати. Маємо, зокрема, централізовану подачу лікувальних газів, медичних консолів, сучасну лікувальну наркозно-дихальну апаратуру, яка дає можливість проводити керовані інгаляційні наркози сівофлюраном, плюс моніторинг інвазивний життєво важливих функцій. І надіємося, що в цих стінах люди, жителі міста Ковеля і Ковельського району будуть отримувати якісну медичну послугу в плані оперативних втручань. Створення госпітального округу спонукало ковальських медиків збільшити кількість місць у відділенні реанімації, розповіла завідувачка відділення Тетяна Приходько. Каже, для цього частину палат хірургії на 5-му поверсі центральної районної лікарні переобладнали для потреб відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. Вартість проекту – 3 400 000 гривень. Наше відділення розширилось, було раніше на 6 ліжок, зараз стало 12, тому що виникла потреба з розширеним відділенням. Маємо 4 реанімаційні зали, які знаходяться по 3 ліжка. Удосконалені наші палати тим, що маємо скляні перегородки, також підвісні консолі, на яких налаштована наша медична апаратура. Понад 1 000 000 гривень державних коштів у медичному об'єднанні витратили на перекриття покрівлі інфекційно-неврологічного корпусу центральної районної лікарні. На базі лікарні встановили сучасний комп'ютерний томограф та апарат МРТ, розповідає представник компанії-інвестора Роман Каліщук.
Це 1,5-тесловий магніт, який є золотим стандартом в діагностиці для магнітно-резонансної томографії для дослідження пацієнтів. Цей магніт є сучасний, є 2019 року випуску, тому він є унікальний. Комплектація його максимальна, яка можлива. Є катушки, які передбачають дослідження як на головному мозку, так і органів черевної порожнини. Так само можна робити дослідження на серці. На даному МРТ-центрі будуть проводитися пільгові дослідження або безкоштовні дослідження. 5 досліджень безкоштовних будуть проводитися для незахищених верств населення. Також буде проводитися 5 досліджень для воїнів АТО безкоштовного порядку, але по рішенню місцевої адміністрації. Наразі це уся інформація. Ранок на Суспільному триває. Побачимось о 8:00.